150 мільярдів доларів – шкода, завдана інфраструктурі України під час повномасштабної війни. Це підрахунки Київської школи економіки. Вже зараз Україна має думати про повоєнне відбудову нашої країни, про участь у цьому жінок. Якраз про це й говорили на Українському жіночому конгресі, а також про впливи на ухвалення важливих рішень. Більше розпитаємо кореспондентки «П'ятого каналу» Лідії Середюк. Лідія, хто із видатних жінок був присутній на події, які ще теми обговорювали? Жіночий конгрес сьогодні зібрався, аби обговорити повоєнну відбудову України і саму участь жінок у цій повоєнній відбудові. Бо, до речі, зазначу, нині в українському суспільстві є 54% жінок. І от сьогодні присутні розповідали про те, що ми маємо дуже велику нагоду спорудити абсолютно нове українське суспільство, яке буде побудоване на гендерній рівності жінок та чоловіків, адже цей стереотип про те, що найважливіші рішення нібито ухвалюють лише чоловіки, побудований у Радянському Союзі. Нині ми продовжуємо з ним боротися, і вже є чимало змін, а на шляху до Євросоюзу та НАТО ще більше вдосконалюємо демократичність нашого суспільства. І тут українські парламентарки, що сьогодні завітали на конгрес, розповіли на прикладі Верховної Ради України, як змінювалося роками оця от складова чоловіків та жінок, і до чого потрібно ще прагнути, як потрібно ще вдосконалювати оцей сектор ухвалення важливих рішень на самій верхівці. Я пропоную зараз послухати про це. Ми маємо зараз далі просувати тему, що жінки мають бути на лідерських позиціях, що жінки мають бути на керівних посадах. І в першу чергу це мають бути посади політичні, це мають бути посади армійські. Тому що в нас 20%, майже 30% жінок в парламенті, і лише троє жінок очолюють комітети. Це вже краще, звичайно, тому що я вам скажу, як людина, яка працює в правоохоронному комітеті, це перше скликання Верховної Ради, де взагалі є жінка в правоохоронному комітеті. Маємо констатувати, що вплив жінок на прийняття рішень, на жаль, сьогодні у владі не такий значний. В РНБО голосу жінок немає, і ми бачимо цю картинку, де тільки чоловіча компанія, але жінки жодної там немає. Це неправильно. Тому що, я ще раз наголошую, це має стати ідеологією державної влади. Роль жінок в майбутній перемозі визначна. І тому вже сьогодні вони мають право впливати на формування рішень, в тому числі в парламенті. Україна після війни стане столицею миру, а ми, українські жінки, повинні стати цим еталоном солідарності і еталоном єднання. Говорили сьогодні і про повернення українських біженців у нашу країну, адже після війни може забракнути нашій країні від 3 до 5 мільйонів людей працездатного віку, а здебільшого виїжджали жінки разом із дітьми. Нині Україна має впроваджувати ефективні реформи і таку систему на відновлення і повернення людей задля того, аби згодом розбудовувати економіку після війни. І тут, враховуючи ще й воєнний аспект, важливо зазначити, що серед мільйонного українського війська є 60 тисяч жінок-військовослужбовець, які також допомагають виборювати свободу і українські землі. І тут важливо також впроваджувати ще й ветеранську політику, про яку також сьогодні йшла мова. І саме ветеранську політику, яка буде базуватися на рівності ветеранів та ветеранок, бо ми в основному будемо країною ветеранів та ветеранок. І тут уже розповіли про майбутнє відновлення і те, що вже впроваджують зараз в Українському ветеранському фонді. Я пропоную зараз послухати. Зараз розробляється новий закон про засади нової ветеранської політики, тому що, власне, як я й казала, повномасштабне вторгнення змінило сильно ландшафт, збільшило кількість людей, зменшило наявні ресурси. Системний підхід з залученням всіх можливих стейкхолдерів до створення екосистеми разом – це найбільш ефективний варіант. Ми допомагаємо і реалізовуємо ту частину, яку на нас покладає міністерство, вкладає уряд. Тому ми бачимо, як процес іде, набирає обертів, і ми сподіваємося, що до моменту більш масової демобілізації людей вже все буде готово.
Після війни очікується, що близько 1,5 мільйона людей можуть мати статус учасника бойових дій, і ці реалії потрібно буде враховувати, будуючи майбутнє України, майбутнє, яке базуватиметься на рівності між чоловіками та жінками. Ну а стосовно самого жіночого конгресу, я зазначу, що він триває. Ну а це були основні такі тези, які обговорювали на його початку. Віталіку. Дякую, Лідо, за цю розповідь. Лідія Середюк, наша колега, розповіла про діяльність жіночого конгресу, який зараз працює у Києві. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з П'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Продовжимо спілкуватися з гостями-експертами. Чекаємо до нас Тетяну Ніколаєнко, журналістку сайту Цензор.нет. Буде цікаво. Незламна країна, незламні українці. П'яте продовжує інформаційний марафон. Вдячні всім глядачам, хто долучається до нашого ютуб-стриму, хто підтримує п'ятий своїми вподобайками, коментарями. Будь ласка, робіть це і надалі. Обов'язково підписуйтеся на ютуб п'ятого каналу. Пам'ятайте також, що до ваших послуг телеграм-канал п'ятого, фейсбук-сторінка, інстаграм-сторінка, повноцінні якісні ресурси, яким ви можете довіряти. А зараз маємо гостя Тетяну Ніколаєнко, журналістку сайту Цензор.нет. Нашу колегу Таню, вітаю тебе, радий бачити. Добрий день. Зараз почнемо з тобою розмову, очевидно, спочатку як із журналістом, як з громадським діячем, а потім вже перейдемо, так би мовити, до безпосередньо роботи твоєї в структурах Міністерства оборони. Перше запитання, яке зараз от у всіх на вустах, чи варто зараз такі гроші витрачати величезні, які ми бачимо через Прозоро, намагаються освоїти на зйомки фільмів і серіалів, які, чесно кажучи, далекі від, ну, судячи з того, що в заявках написано, далекі від якогось нашого осмислення війни або хоча б показати війну як сенс нашого життя. От як ти ставишся до таких освоєння грошей? Ну, чесно, я була шокована цією історією. Там вже десь, напевно, тиждень вона там для мене дуже близька, тому що кілька моїх подруг працюють в цій сфері. Вони там. Маємо зараз трішки проблеми зі зв'язком. Тетяна Ніколаєнко зараз, сподіваюся, до нас повернеться, і ми продовжимо розмову про освоєння грошей, яке зараз несеться мільйони, десятки мільйонів гривень через Прозоро намагається освоїти на зйомки фільмів. З одного боку, річ потрібна. Потрібно, хто як не Україна буде розповідати світу про війну, яка відбувається в Україні. Але те, як було вибрано тих, хто буде освоїти гроші, те, як це, ну, власне, без суспільного, мовно кажучи, якогось договору, без оцінки експертами, без Держкіно, а от просто напряму ледь не підписали контракти. І не зрозуміло, що за сценарій, не зрозуміло, хто ці люди. Хоча вже частково зрозуміло, хто ті люди, бо серед них є навіть так звані режисери, які знімали не один фільм після початку російсько-української війни і в самій Росії. Чому саме їм дозволили і довірили освоювати гроші, тоді як сила на українських режисерів не можуть знімати нормальне якісне патріотичне кіно, тільки через те, що не мають можливості і доступу до ресурсів. А тут, виявляється, ресурси є. Ну і ресурси заведені ці на два державні телеканали. Це Домі Фрідом. Фактично вони будуть, так би мовити, прокатниками цих історій. Продовжуємо з Тетяною Ніколаєнко. Тетяна повертається на останню, вже пішли, побігли далі. Так, тобто вони були шоковані цією історією. Ну, ясно, що точно не та особа, яка винесена в головні герої СМТ Інгу Гулець, цього нового міні-серіалу, має бути героєм війни, не його діяльність має осмислюватися. Я розумію, що айтішники теж зіграли велику роль в нашій цій війні, але, ну, знаєте, це точно не осмислення цієї війни. І